Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пише, що незважаючи на заяви Лукашенка про припинення ескалації 14-15 липня, колони техніки Білорусі йдуть до рівненського кордону та готують ударний кулак. Це може бути як навчання, так і збройна провокація. ЗСУ готують контрдії на кордоні, постійно лунає стрільба. Минулого разу, як і сьогодні, вранці там загинули дві диверсійні групи, які пробували проникнути на нашу територію, пише телеграм-канал Білорусі. Партизан. У будь-якому випадку і білорусів є 200 танків за 100 ПТР, якими вони під прикриття нібито спробують атакувати Рівне, до якого ще потрібно дійти. Втім, їхня головна мета – це Рівненська АЕС. Україна готує заходи для захисту Рівненської АЕС через ризики відкритого вторгнення Білорусі. Готуємо заходи, щоб атомна станція не була атакована та захоплена. Для цього ми працюємо спільно з військовими. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ набагато більш готові до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, пояснив директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для Голосу Америки. Також директор АЕС зауважив, що прямий удар по станції не призведе до ядерної катастрофи. Ковтонюк сказав, що внаслідок обстрілів можуть бути пошкоджені, які здатні на певний час вивести АЕС з ладу. Директор АЕС розповів, що станції потрібен захист ППО, а також лінія для заживлення власних потреб. В той же час джерела на місцях пишуть, що хлопки у Могильові на військовому аеродромі на тлі останніх подій в країні – це і не дивно. Великий наплив росіян – всяке може статися. За даними телеграм-каналів, туди прибули російські борти та десантники, які нібито повинні штурмувати разом із вагнерівцями Рівненську АЕС. За словами представника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Валерія Сахащика, незабаром окупанти будуть змушені повернутися на батьківщину, інакше їм допоможуть це зробити. За його словами, йдеться про першу окрему десантно-штурмову роту, яка входить до складу десантно-штурмових військ України. До створення формування долучилися офіцери Збройних сил, а також патріоти вільної демократичної Білорусі. Наш підрозділ уже другий місяць виконує бойові завдання на одній із найважчих ділянок фронту на південному сході України і отримає бойовий досвід, необхідний для створення нової високотехнологічної та високоефективної білоруської армії, йдеться в повідомленні. Білоруських силовиків Валерій Сахащик закликав схаменутися, адже злочинне угрупування захопило владу у Білорусі та намагається розколоти країну, тим самим підбурюючи людей один проти одного, проте їм немає чого ділити. Окреме звернення було адресоване російським окупантам, які зараз перебувають у Республіці Білорусі через злочинний наказ свого президента Володимира Путіна, їм дали чітко зрозуміти, що вони нікому не потрібні час покинути цю територію. Будь-які домовленості з уже давно беззаконною білоруською владою не варті навіть того паперу, на якому вони написані. Ви такі ж окупанти, як і ваші співвітчизники, присутні в Україні. Незабаром ми запропонуємо вам покинути територію Республіки Білорусі, повернутися в Росію, і коли цей момент настане, у ваших інтересах це зробити добровільно, йдеться у повідомленні. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко розпорядився обійтися без посилення території, прилегли до українського кордону. Про це заявив він у суботу 13 липня 2024 року під час відвідин 56-го зенітно-ракетного полку, розташованого в місті Лунінець Брестської області Республіка Білорусь, передає білоруська державна агенція Белта, прес-служба диктатора у телеграм-каналі «Пул першого» та Міноборони країни. Після нашої певної роботи українці свої збройні сили та додаткові війська, які вони перекинули до нашого кордону відвели та взагалі вивели із зони білорусько-українського кордону, наводить слова правителя Белта. Зараз у нас жодних ускладнень немає з українцями, я сподіваюся, що і не буде, додав Лукашенко. Як стверджують журналісти з пулу Лукашенка, він також наголосив, що не повинно бути зайвих заходів. За його оцінкою, напругу на кордоні з Україною знято, і натомість підконтрольному йому війську ліпше зосередитися на прикордонні Польщі та Литви. Ми ніякі не вороги для українців, я вже багато разів казав, це наші люди, такі ж люди, як і ми, як русські росіяни. Нам треба якнайшвидше домовлятися, продовжив Лукашенко. І час, який минув для того, що, як я про це говорив, підтверджує те, що нам треба не пропустити її з заходу, ось там триває активізація. Тому північно-західний напрямок, там хлопці мають бути готові до цього. Вони нас провокують, щоб втягнути в ці розбірки, у цю війну, підсумував диктатор. 56-й зенітний ракетний полк білоруси створили після повномасштабного російського вторгнення до України. Наприкінці червня
червня 2024 року білоруська сторона виступила з цілою серією звинувачень та погроз на адресу України щодо ділянки кордону на межі Житомирської області. У четвер, 20 червня 2024 року, білоруські прикордонники зафіксували нібито збільшення групування українських військових і техніки. За їхньою інформацією, прикордонні концентруються нібито різні підрозділи, зокрема з важким озброєнням, БМТЛ, БМП, включно з американськими Бредлі, реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», гаубиці М777, зенітні самохідні установки «Гепард» німецького виробництва та інші засоби ураження. Наступного дня, 21 червня, Білорусь розпочала раптову перевірку військових частин. Для цього було задіяно полігони та ділянки місцевості біля кордонів України та Польщі. Рано за тиждень, у п'ятницю, 28 червня, білоруські прикордонники заявили про нібито перебування на Житомирщині бійців РДК російського добровольчого корпусу, які становлять загрозу білоруській державі. Після цього Міноборони Білорусі сказало, що дивізіон РСЗВ «Полонез» бере участь у виконанні завдання з прикриття держкордону з Україною. Командир підрозділу наголосив, що дивізіон вийшов у призначений район з повним бойовим комплектом і готовий виконати завдання протягом 20 хвилин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!